На Харківщині триває будівництво нового онкологічного центру. На якому етапі роботи зараз, дізнавалась наша знімальна група. Перша черга будівництва онкологічного центру розпочалась у грудні минулого року. Такого об'єкту область давно потребувала, адже у центрі буде створена унікальна в нашій країні база для лікування та діагностики онкологічних хвороб на ранніх стадіях. До того ж, обласний центр онкології, що існує наразі, здебільшого потребує повного ремонту. Старт будівництву нового онкоцентру дала тодішня голова області Юлія Світлична. Весь цей час людям обіцяли, але за цей час дуже застаріла інфраструктура і морально, і інженерно, і фізично. Тому потрібно було кардинально змінювати ситуацію. На початку 2018 року ми прийняли рішення щодо будівництва нового надсучасного онкологічного комплексу, а зараз розпочинаємо його будівництво. Сьогодні, як депутат обласної ради, Юлія Світлична продовжує підтримувати будівництво цього масштабного об'єкту. Перша черга будівництва онкоцентру йде повним ходом, каже гендиректор закладу Денис Корий. Всі ми дуже добре знаємо ситуацію з Харківським онкоцентром, в яку десятиліттями, да, не вкладывались никакие ни финансовые ресурсы, не закупалось оборудование, не было должного развития вообще онкологии в городе Харькове и в Харьковской области. Ситуация за последние три года, она, конечно, изменилась кардинальным образом. Все мы прекрасно знаем о том, что принято решение относительно строительства нового онкологического центра. Юрій Лозовий працює на об'єкті вже не перший місяць. Він каже, наразі завершують встановлення фундаментних стаканів під колони. Роботи виконуються всі по плану, згідно графіку, срок. Матеріалами обезпечені, технікою обезпечуємося. Зараз ми закінчуємо в'язку арматури, пліту секції А, яку будемо бетонувати 23 декабря. Ці роботи, що наразі виконують будівельники, профінансовані на початку цього року під час сесії обласної ради. Тоді спрямування коштів на будівництво цього важливого для Харківщини та інших областей України соціального об'єкту стало можливим за особистої підтримки Юлії Світличної. Загалом на будівництво першого етапу онкоцентру депутати спрямували біля 43 мільйонів гривень. Поки, каже виконроб, погодні умови не впливають на зведення комплексу. Про масштаби майбутнього медзакладу кажуть цифри, що наводить будівельник. Котлован 20 на 62 метри. Значить, бетону на кожній пліті порядка 900 кубів. Ну, менше 5-6 кубів менше. Значить, середній тонаж арматури на кожний котлован від 43 до 150 тонн. Об'єм ґрунта, вироблений в цьому році, це порядка 35 тисяч кубів. Перепад висоток починається у нас від 4 до 7 метрів. Нагадаємо, перший етап будівництва передбачає зведення 4 котлованів. Затем, вдалі ви бачите, существующее здание. Ми в 21-му році здаємо під ключ 4 корпуса, переселяємо мамологию, урологию сюда и продолжаем вести вторую очередь. И здесь будет и увеличение и котельной, и двух трансформаторных подстанций, кислородного пункта, дизель-генераторной станции. Нагадаємо, був проведений ремонт і у працюючому приміщенні старої онкологічної лікарні. Серед іншої тут було оновлено хірургічне відділення та встановлене новітнє сучасне обладнання. Марія Зайцева, Віктор Сіріков. Вечірні новини.